Великі зміни для маленьких мешканців. У Дніпрі продовжують реконструкцію дитячої лікарні номер 5. Тут очікується велика кількість оновлень. По-перше, це велике реабілітаційне відділення. По-друге, сучасні зали ЛФК, сенсорні кімнати, власна лабораторія, кабінет телемедицини, а ще басейн. Ми плануємо здесь больше расширить возможности для отделения реабилитации, когда будут удобные тренажерные залы, залы ЛФК, сенсорные комнаты, когда наши детки смогут получить хорошу реабілітаційну терапію. Окрім того, медзаклад буде зручним для маломобільних людей. Там вже монтують підйомники. Оборудується трьома підйомниками. Це великий підйомник під тележку. Это со двора вход. Один подъемник для инфекционных больных колясочников и один подъемник в бассейн. Та головний принцип реконструкції – це, звісно, показати малечі, що лікарня – це не страшно. Тож оновлена будівля має бути яскравою, веселою, цікавою та привабливою для дітей. Детство – это всегда яркий период жизни, он не должен, везде должен быть ярким, в том числе в больнице. Больница – это не место боли и страха. Это должно быть место, где комфортно всем и в первую очередь ребенку. Поэтому, безусловно, мы позаботимся о том, чтобы он был интерьер и все было для детей. Яркое, красивое. Маленькі пацієнти лікарні, яких тимчасово перевели у інші, та їх батьки вже скучили за рідними стінами медзакладу. Сподіваються, що результати перевершать очікування. Ми дуже хочемо, щоб открыли эту больницу побыстрее, и чтобы нашему ребенку не надо было бегать, как сейчас, с одного корпуса в другой, чтобы сделать процедуры, чтобы пройти полностью обследование. Здесь все вместе. Здесь обещают бассейн, чтобы дети развивались. Зазначимо, ремонт проводять обласним коштом. Так, в регіоні вже оновили педіатрію, реконструювали дитячу лікарню в Нікополі та збудували хірургію Дніпровського центру імені Руднєва.